За пацієнтів – зайченята і ведмежата, а у білих халатах – малеча. У холі міської дитячої поліклініки розгорнули лісову лікарню. Поряд із справжньою реєстратурою – ігрова, а далі – імпровізовані кабінети. Стоматолога, лора, педіатра і навіть хірурга. У кожному набір базових інструментів, щоб все, як у реальному житті. У хірургів показано, що ось тут йдуть капельниці, маски, шапочки, є навіть одноразові халати, рукавички, пінцети, ножиці. Все показано так, щоб діти зрозуміли, що на операції ось тут чистий стерильний столик, що це все треба акуратно, так дуже серйозно, щоб вони розуміли, що це відбувається. Зроблено це так, щоб дітки не боялися. Тому що є що, там бояться укольчиків, у нас тут практично в кожного є якийсь укольчик, щоб от дитинка робила ігрушці і така, щоб не переживала. В ігровій хірургії справжня операція. Денис під наглядом дорослих рятує ведмежа. Всі інструкції виконує чітко і впевнено. І процесом, і результатом задоволений. Резюмує, плюшевий пацієнт буде жити щасливо. Я його рятував, допомагав йому, став капельницю. Ведмедик буде здоровий жити. Буде жити весело і щасливо. Рятують у цій незвичайній лікарні не лише місцевих пацієнтів. Маленька Влада прийшла із своїм котом-сосискою. Каже, вчора із другом трапилася халепа. Він у морозиво вчора проївся. І що ти з ним робила? Я йому казала не їсти морозиво, а він нічку підібрався і зняв. Ми йому операцію робили. Він тепер здоровий? Та найбільший ажіотаж біля столика стоматологів. Тут дітей навчають, як правильно доглядати за зубчиками і показують, що буде, якщо цього не робити. Давай далі. Будемо ще зубчик робити, а давай двох кольорів зробимо. Давай. І будемо робити зубчик. А тебе зубчики не болять? Тебе здорові зубчики, правда? Треба за ними гарно доглядати. І так само бачиш, ми за хлопчиком доглядаємо, аби в нього були здорові зубчики. Поки малеча активно бавиться, дорослі пояснюють, ігрова лікарня насправді має серйозну мету. Лікуючи тут, ведмежат та зайчиків допомагають дітям позбутися страхів та легше налагодити контакт із лікарями. Діти деколи бувають, заходять в кабінети і такий страх відчувають перед тим, що там буде відбуватися. Якщо вони знають, що там все добре буде, так, тобто контакт завжди ми знаходимо переважно з дітками, то вони наступний раз, звичайно, приходять з таким позитивним настроєм. Так само цей захід так само актуальний для наших студентів, оскільки вони, працюючи з дітками, набувають досвід спілкування з маленькими пацієнтами, вчаться правильно з ними спілкуватися, знаходити спільну мову, і це так якби позитивно впливає з двох сторін. Ігрову лікарню, кажуть організатори, цього разу приурочили до Дня захисту дітей. Та й звірят за пацієнтів обрали не випадково. У нас сьогодні, по суті, є дві мети. По-перше, навчити діток, що ходити до лікарів безпечно, що це цікаво, що за здоров'я треба піклуватися. І другий такий момент – Україна наша ввійшла в еру боротьби з жорстоким поводженням з тваринами. Тому сьогодні ми на прикладі того, як допомагати звірятам, навчаємо діток, що звірят необхідно любити, оберігати, поважати. І якщо вони хворіють, також їх лікувати. Тому от такі дітки, яких ми сьогодні виховуємо, це запорука нашого майбутнього. З порожніми руками маленькі лікарі звідси не йдуть. Тим, хто завершив працювати з іграшковими пацієнтами, на пам'ять вручають спеціальні сертифікати. А ще обіцяють організатори, після літніх канікул відкриватимуть двері лісової лікарні принаймні раз на місяць. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.